гарному ранку. Вітаю тебе, всіх, хто зараз з нами. Сьогодні о 16-й годині будуть ранку на ранок. Оркестр волі. Тернополі. 40 учасників дефілюватимуть в одязі та взутті від тернопільських виробників. Моделі – учні Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру та учасники соціальної ініціативи «Єднання поколінь», повідомила координатор соціальної ініціативи «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко. У нас Inclusive Fashion Day, або як ми його називаємо, інклюзивний показ мод. За моделей в нас діти, учні школи Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру і учасники єднання поколінь. Одяг і взуття – це є наших тернопільських виробників. Цей захід у нас приурочений до Дня осіб з інвалідністю. Під час заходу відбуватиметься показ моделей офісного вбрання для дівчаток і хлопчиків. І у нас буде вечірній показ, що мається на увазі вечірнього одягу. Нагадуємо, що до річниці Революції Гідності сьогодні об 11-й годині у Бережанах відкриють сквер на честь Устима Голоднюка та пам'ятник героям Небесної Сотні. Це фото, яке ви зараз бачите на екрані, вчора ввечері нам передав заступник міського голови Бережан Олег Захарків. Сквер знаходиться неподалік агротехнічного інституту, в якому навчався Устим Голоднюк. Більше про відкриття скверу нам розкаже заступник міського голови Бережан Олег Захарків. 27 березня 2014 року сесія Бережанської міської ради одразу присвоїла назву скверу між вулицями Вірменська та Академічна, ім'ям, назвавши цей сквер ім'ям Устима Голоднюка. Це студента Бережанського агротехнічного інституту, героя Небесної Сотні. І це місце було визначено як таке, що воно мало бути місцем, де буде споруджений пам'ятник героям Небесної Сотні. В тому часі розпочався дуже непростий процес, який включав в себе проведення і конкурсу на визначення кращого проєкту пам'ятника, і виявлення, зокрема, самого пам'ятника, бо це теж воно займало і відповідно часу, і людей, які б мали тим можливість цей проект подати, створити, зробити його. І все ж таки відбувся у нас конкурс в місті Бережанах. Переможцем конкурсу проекту став наш бережанець, художник Олег Шупляк. Саме той проект пам'ятника, який він подав, було визначено як такий, що він був Ориентаційним комітетом, визначив цей пам'ятник. Він став, ну скажімо, переможцем серед інших, які подали свої були пропозиції. І за цю непросту роботу, за саме вже виготовлення цього пам'ятника, взявся майстер-скульптор із Кузови Андрій Огірок, який, власне, виконав найважливішу частину цього пам'ятника, а саме верхню частину, яка є зображена у вигляді крил ангела, який ці крила, вони є вироблені з такого матеріалу, який десь є схожий на мрамор, але це воно є під мрамор штучний, такий штучний мрамор. За добу у Тернополі народилося 15 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 9 новонароджених, 4 хлопчики і 5 дівчаток. Повідомила медсестра Іванна Баранець. А в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 5 діток – 3 хлопчики і 2 дівчинки. Повідомила медсестра Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі за півгодини.